Христос рождається. Славімо Його. Моя Богом дарована закарпатська паства, вітаю усіх вас зі світлим святом Різдва Христового. Перенесімося сьогодні у своїх домках у маленьке юдейське місто Вифлеєм. Підійдімо разом з волхвами та з пастушками до вбогої печери, де в яслах возлежить невмістимий Христос Бог. Станьмо навколішки і подякуємо Господу за всі Його благодіяння, за всі Його дари для нас, які були в минулому році. Благаємо Христа, щоб Він дарував мир, злагоду, благополуччя нашій державі та кожній українській родині. Віфлеєм, як говорить єпископ Григорій Неокесарійський, в той день перетворився ніби в небо. Замість зірок прийняв ангелів, які воспівували Христа, замість видимого сонця прийняв невмістиме сонце, яке оживляє все живе. Наше з вами завдання, дорогі браті і сестри, принести також дари новонародженому Месії. Але наші дари повинні бути такими – щира віра в Бога, любов до ближнього та добрі діла. Прикликаю на вас усіх Боже благословення, незалежно від вашої конфесійної приналежності. Вітаю усіх вас з великим святом і бажаю кожному з вас миру в ваших душах, в ваших сім'ях та ваших домівках. Нехай цей мир, який приніс з собою Господь на цю землю, оселиться і в нашій державі, і у кожному нашому серці. І тоді Господь буде з нами. Христос рождається, славімо Його.